Протягом року бійці окремої механізованої бригади несуть службу на бойових позиціях в зоні антитерористичної операції. В складі підрозділу багато миколаївських військових. Вони вже стомились слухати щоденні обіцянки керівництва про надання відпустки, ротацію, грошові виплати. Адже з часом проблеми не зникають, а все більше і більше накопичуються. Безвідповідальне керівництво, псевдоволонтери, пасивна влада – ось сучасні проблеми нашої української армії. За словами військових, вони хоч зараз можуть зачистити всю територію Донецької області від російсько-терористичних банд, лише отримати наказ. Та, на жаль, такого наказу немає. Спеціальний репортаж випуску. Вже втретє знімальна група приїздить до хлопців з 28-ї окремої механізованої бригади. І на власні очі переконуються, що проблем дедалі більше. Жодна з них не вирішена. Ще гірше у сусідів з першої танкової. У нас немає обладнання, то з чим бліндажі робити, немає ні бензопили, немає матеріалів, немає машин, немає бензину, який, тому що не видається, мало видається, майже що техніка пуста. Вот, практически так, по форме тоже формы нема, обуви нема. Вот, питание такое еще, ну, спасибо волонтерам, что помогают. Поднимали уже этот вопрос, поднимали, сказали, что будет все решаться, что все есть на складах, что все выдается, но она сюда где-то не доезжает. На сніданок на одного військового видають 120 грам картоплі. На обід банку тушонки, на вечерю банку кільки. Хліба майже немає. Бійці намагались обговорити проблемні питання, але командування у різкому тоні відповідало – робимо все можливе. Втім, по факту – все без змін. Не вистачає, найбільше – це не вистачає у нас аптечок, тому що аптечок взагалі немає. Дали нам по одному бинту. Дали по одному жгуту 70-го года, который трескается, но вот, уже потрескался, вернее. Вот. И дали марлю на раны, что ложить, вот, из 70-го года. Ну. Под расписку уже написали 3 бланка, и по окончанию той службы мы должны это все вернуть назад. Дальше никто ничего не дает. Сказали, что до 1 числа никто никуда ни в отпуск не едет. Вот. И УБД это надо очень сильно волокита много делать. Никто с этим не хочет связываться, потому что там печати нету, то того нету, то того нет. Тот уехал в отпуск, тот еще кто-то. Хлопці, до яких ми потрапили, знаходяться на нульовій позиції. Живуть у польових умовах. Борис нещодавно на цій позиції. Сам родом з Миколаєва. Хлопець і подумати не міг, що українська армія виглядає саме так. Що військові живуть у таких умовах та миряться з несправедливістю на кожному кроці. Те, що він потрапить на війну, його не лякало. Він відданий своїй землі, своєму народу. Я имел небольшое представление, что в армии сейчас в таком положении бардак, и будут некоторые трудности, проблемы, но я не думал, что это будет настолько масштабно и настолько явные проблемы, которые очень легко решить, и которые не требуют большого труда. И если нормально подойти по-человечески к этим проблемам, то все, в принципе, можно и решить. Більше того, хлопцям натякають поменше спілкуватися з волонтерами, не пускати їх до себе. Є такі місця, де військовим забороняють користуватись телефоном. Та ось тільки допомоги від командування годі й чекати. І якби не волонтери, то бійці не мали б що їсти і в що вдягнутись. Крім волонтерів, нам допомоги від командування нам не чекати. І то нам говорять про те, щоб... Мы поменьше общались с волонтеров, не хотят к нам их пускать. Причины, опять же, нам не объясняются. Але попри скруту і відсутність уваги з боку командування, хлопці не втрачають людяності. Борис познайомив нас з вірним другом бригади, німецькою вівчаркою Гердою. Місцеві привели її у розташування підрозділу, аби бійці її застрелили. Через те, що собаку покинув хазяїн, і вона бігала по селу, нападаючи на сільську живність. Та вояки підгодували голодну собаку, і вдячна Герда тепер живе поруч. Такі випадки трапляються дуже часто. Коти та собаки є на всіх позиціях, на всіх блокпостах. Чотирилапих українським військовим підкидають місцеві, а хлопці щедро діляться з приблудами їжею, прихистком, теплом. Домашнім теплом, якого бійцям так не вистачає. Олег пішов на фронт добровольцем. Вже рік він не бачив свою родину. Розповідаю, що майже кожного дня протягом декількох тижнів командування обіцяє демобілізувати. У нас термін закінчився 21 липня документально. Ну а далі вже як...
Бачите, як виходить. Немає заміни, нема ким міняти, немає кому йти. Кажуть, ми ж так все не бросимо. Військові поділились своєю бідою. Анонімні миколаївські волонтери передали гуманітарну допомогу – це консерви та газовані напої. Але яке ж було здивування, коли хлопці побачили дату, до якої дійсна продукція – це квітень та лютий 2015 року. На жаль, як зауважують самі військовослужбовці, такі випадки не поодинокі. Таке часто трапляється, коли хлопцям передають запаковані коробки, а там шезлонги, крем від засмаги та велика кількість прострочених продуктів. Військовим боляче бачити таке ставлення до себе. Ернест у зоні АТО з першого дня. Миколаївцям зрадів, адже сам родом з нашої області. Сумує за рідними. Тяжко живеться, тому що якби відірван від дому, від рідних, від близьких. Сумую за своїми батьками, близькими. Хочеться повернутися додому. Волонтерів та нашу знімальну групу бійці зустріли як рідних. Покатали на БМП, пригостили обідом. Як боротися з проблемами, вони вже не знають. У державній підтримці зневірились. Сподіваються на те, що їх побачать та почують справжні патріоти, які допоможуть воїнам відновити справедливість та відстояти честь і гідність української армії. Юлія Анісімова, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини.